Війна в країні, заборона виїзду за кордон чоловікам, а ще економічна криза. Цього року кількість бажаючих відпочити за кордоном значно знизилась. В основному відпочивають жінки та діти. Обирають для поїздок автобусні тури. Найпопулярніше користується на даний момент це автобусні тури. Такі направлення, як Болгарія, Хорватія, Албанія, Італія є. Вони починають зі Львова є автобусні тури, з Києва є автобусні тури. З Ужгорода є автобусні тури також. Є туристи, які на собственному транспорті, власному, можуть забронювати собі проживання з харчуванням або апартаменти. Наплив менше. Ну, взагалі, відпочивають мами, бабушки, діти можуть відпочивати. Є можливість полетіти і в Туреччину. Тури організовують з сусідніх країн Європи. Та от ціни на такі поїздки не дешеві. Є окремі громадяни, які можемо купити їм квитки з Будапешта, Кошиці, Праги, Відня. І також беремо ми окремо готелі, надаємо трансфер. Ціни дорожчі, ніж в минулому році. Ну, вплив багатьох факторів у нас є. Тому навіть автобусні тури в Болгарію на 20-30% виросла ціна. Чимало українців відмовляють собі у такій розкоші, як відпочинок, саме через війну в країні. Бажання є, але не на час. Відпочивати мало не буде несправедливо по відношенню до воїнів. Сьогодні перший вихідний, то вийшли хоч на мороз. А от Світлана каже, навпаки, хоче розвіятись. Дівчина планує відпустку на морі, відчуває неабияку необхідність відпочити. Можливо, якщо зароблю гроші, то поїду в Болгарію. Ну, я думаю, що да, це погано, що в Україні війна, але потрібно для себе час знайти, відпочити, перезагрузку зробити. Та от готуючись до відпочинку, жителям не варто забувати. Сезон відпусток – улюблена пора майнових злочинців. В літній період, кожного року, багато людей покидають свої домівки, виїжджають у відпустки, але в цьому році в країні війна і багато людей покинуло свої домівки, виїжджаючи хто за кордон, бо хтось в інші місця. І стає питання щодо захисту свого майна, його охорони і так далі. Хитрі крадії зазвичай діють заплановано, ретельно слідкують за своєю жертвою, вивчають її графік роботи. Обманним шляхом, прикидаючись комунальними працівниками, вивчають помешкання людей, вивчають майновий стан жителів через соцмережі, діють по-різному. Ну, в основному це перші поверхи, другі поверхи, там де є козирки, шляхом віджиму віконних, рідше, але є такі моменти, коли вони проникають через вхідні двері. За допомогою підбору ключів. Дуже вразливі також об'єкти, які, в принципі, мають панорамні вікна засклені шляхом розбиття цих вікон. Як же оберегти своє помешкання від непроханих гостей? Мінімізувати інформацію про вашу відсутність. Друге – це попередити сусідів або родичів, щоб вони періодично заходили до вашого помешкання, включали світло, щоб було видно, що там є люди. Ну і третє – це, звичайно, забезпечити охорону технічними засобами. Тож, перш ніж відправитись на відпочинок, добре прослідкуйте, чи захищене ваше помешкання, аби ваша відпустка не закінчилась неприємним сюрпризом.